українською, будь ласка. Від 16 січня набуває чинності чергова норма закону про мову, а саме перехід сфери обслуговування на державну. Відтоді у ресторанах, кафе, магазинах, маршрутках, спа-центрах, дитячих гуртках вас мають обслуговувати українською. У разі виявлених порушень закону потрібно звертатися до уповноваженого із захисту державної мови. За порушення норм передбачені штрафи. Яка нині ситуація із переходом на українську мову в обслуговуванні та як сприймають громадяни імплементацію норми закону? Олена Рибінська далі. Саме великий був 10-метровий. Ще речі праці вимити лак, я подоходжила, немає. Стаття закону набере чинності за кілька днів, а наш експеримент у кількох магазинах столиці уже підтвердив. Клієнтів обслуговують українською. Так само державною були написані меню і цінники. А ось харків'янину Вадиму кілька років тому не щастило чути солов'їну в місцевих ядках. Були такі моменти, коли мене або демонстративно намагалися не зрозуміти. Коли ти хочеш купити оцту чи цукру, і тобі таке, що? Вадим кілька разів намагався перейти на українську. І попри зросійщене оточення не відступив. А рік тому заснував проєкт «Мова Харків» задля захисту української та допомоги таким, як і він, містянам. Нині, ще до набуття чинності норми закону, активісти почали інспектувати сферу освіти, медіа та аналізувати мовну ситуацію в місті. Зробили інтерактивну мапу закладів, де лояльні до україномовних клієнтів. Раніше це можна було зустріти хіба що десь у Макдональдсі. В закладах кількох вже багато, де можна почати українською навіть зі старту. І плюс заклади почали масово робити меню українською, вивіски українізувати і так далі. Тобто вже процес пішов. Прогрес фіксують і в ініціативі «Навчай українською». Координаторка Наталка Федечко зазначає, впродовж останніх 3 місяці волонтерської роботи провели 21-денний конкурс для закладів позашкільної освіти, які захотіли перейти на українську мову викладання. У результаті до ініціативи долучилися 50 гуртків і навіть ті секції та викладачі, які не брали участі у конкурсі. До початку нашого челенджу «Навчай українською» виявилося, що з 300 гуртків у 5 найбільших містах України лише 16% викладають виключно українською мовою. Багато гуртків не брали активної участі, але вирішили перейти з 1 січня на українську мову викладання. Українська мова утверджується в різних сферах, в тому числі в сфері послуг. Вживання посилюється, більше закладів надають меню українською, більше обслуговують українською мовою. І по обласних центрах, які ми досліджували в Україні, десь 2/3 закладів приблизно, на кілька відсотків, скажімо, більше, ніж минулого року. Вже від 16 січня обслуговані у супермаркеті та в інтернет-магазині, у кав'ярні, банку, на АЗС, в аптеці чи бібліотеці має бути українською. Виняток – прохання клієнта на персональне обслуговування іншою мовою. Немає жодних підстав для того, щоб агресивно ставитися до того, що інші люди спілкуються мовами національних меншин, в тому числі як російська мова. Це справа кожної людини, як спілкуватися. Чим більше людей послуговуватимуться українською, тим краще. Вони будуть перебувати в українському, взагалі, інформаційно-культурному контексті, а не в контексті руського міра. Почули російську на вулицях – штраф, усіх покарає мовний патруль. Такі міфи про Україну активно поширювали ЗМІ країни-агресорки та про російські сили у нашій державі. Мовний омбудсмен роз'яснює, штрафи у сфері послуг будуть, але лише в разі повторного порушення впродовж 1 року. Сума становитиме від 5 до майже 7 тисяч гривень. Приватне життя громадян лишається особистою справою. 1,5 роки для того, щоб сфера обслуговування підготувалася до цієї дати, як і до багатьох інших дат, які вже імплементовані або будуть імплементовані, це якраз про те, наскільки українці є законослухняними, наскільки бізнес є гнучким, наскільки державна влада і органи місцевого самоврядування ефективно взаємодіють із соціальними громадянськими інституціями і готові доводити ті або інші позиції, які є життєво важливими. Закон України про забезпечення функціонування української мови як державної парламент ухвалив навесні 2019-го. Чинності набув уже 16 липня того самого року. Щодо подальших новацій, улітку стане обов'язковим екзамен з української задля отримання громадянства або посад в органах влади. Також цьогоріч державна мова стане обов'язковою для кіно, театрів, музеїв, а видавці мають друкувати не менше половини книжок українською. Дякую. Мова об'єднує. Мова об'єднує. Олена Рибінська, Микола Довгий, 5 канал.